Одного із підозрюваних у підпалі офісу Товариства угорської культури Закарпаття сьогодні взяли під варту. Слухання про обрання запобіжного заходу продовжили після оголошеної вчора перерви. Підозрюваних затримали 4 березня в рамках спецоперації поліції та СБУ. 6 березня щодо одного із підозрюваних ухвалено рішення – тримання під вартою без можливості внесення застави. За доцільно з урахуванням виключних обставин клопотання слідчого задовільнити. Слідчий суддя при постановленні даної ухвали, керуючись частиною 3 статті 183 КПК України, враховуючи підстави та обставини, передбачені статтями 177 та 178 КПК України, не визначає розмір застави. Срок тримання під вартою обчислюватися 4 березня 18 року 19.1.30 по 2 травня 18 року 19.30 годин. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Закарпатської області протягом 5 днів з дня її проголошення. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Буде узгоджено правову позицію з клієнтом. Клопотання про обрання запобіжного заходу прокуратура Закарпатської області подала й щодо іншого підозрюваного. Ми добивалися цього результату, ми його отримали. Наразі інша особа також затримана, буде розглядатися клопотання. Такі ж вимоги ставимо про затримання його під вартою без визначення застави для іншого фігуранта. Другий підозрюваний каже, що він невинний. Ваша честь, противоправні дії я не совершав. І ні з ким, ніякий зговор, я не уходив. Повідомлення про підозру змінене, вчора вручене співробітникам СБУ у присутності захисника за призначенням. Він є учасником АТО, неодноразово більше 5 разів був в АТО, отримав там інвалідність 2-ї групи, характеризувався до цього виключно позитивно, ні до якої кримінальної відповідальності не притягався. У 16.30 завершився розгляд клопотання щодо другого підозрюваного. Йому також обрано запобіжний захід тримання під вартою без визначення застави строком на 2 місяці.